Сьогодні наша громада отримала полички і набори від громадської організації «Ресурсний центр громадських ініціатив». Ми вдячні за підтримку нашої громади. Ці набори будуть поставлені в пунктах незламності нашої громади і на старостинських округах. Ірина говорить, зараз до пунктів незламності ходять рідко. Проте під час блекаутів часто приходили з дітьми. В пунктах незламності дуже часто завітають мами з дітками. І діткам, так як є іграшки, дітки граються, але б дуже було, є в нас книжечки, але їх мало. І було б цікаво діткам, стоїть поличка, дітки читають, мами і відволікаються. На час перебування людей в пункті незламності буде можливість користуватися книгами та настільними іграми. Для кожного укриття передбачається 78 книг та 14 настільних ігор. Це навіть можна і малювати, щоб діти малювали. Дивлячись на оці ілюстрації, собі перемальовувати. Олена говорить, до їх пункту незламності часто приходять жителі села, тому книжки та настільні ігри стануть їм у нагоді. Будемо запрошувати людей, хай приходять, вже трошки тепло стане, нехай приходять, читають, роздивляються, малюють. Ми, можливо, ще столик поставимо, щоб дітки олівці принесемо там вже, і нехай діти приходять, малюють. Волонтер Євгеній Євсюков розповідає, до сіл Березанської громади організація привезла 8 наборів із книгами та настільними іграми. Ми привезли сьогодні десь у 8 чи 7 сел набори із книгами, із палетом, на які вони будуть ставитися, і іграми настільними для дітей, щоб зробити пункти незламності і фізичними, і психологічними укриттями для дітей. Але туди можуть приходити не тільки діти, заряджати телефони, гратися із своїми дітьми, пити чай, каву, робити все, щоб відчувати себе комфортно. Загалом відомо, що проєкт «Читальня» буде реалізований у 5 областях України та 131 пункті незламності. Такий проєкт реалізовано з метою психологічного розвантаження дорослих та дітей у пунктах незламності. Богдана Будолуца, Олена Земляна, Суспільне новини, Миколаївщина.